У Хмельницькій області за підтримки Норвезького Червоного Хреста реалізується проект мобільних медичних бригад. Такі бригади надають різнобічну лікарську допомогу там, де її потребують найбільше. Огляд, діагностика, безкоштовні медикаменти. Людям, які постраждали від збройного конфлікту, залишили свої домівки і переїхали на більш безпечні території – жителям місцевих громад. We all know that situation Ukraine is the area of the serious concern. So considering this humanitarian crisis, the Norwegian Red Cross in close partnership with the Ukrainian Red Cross start implementation of very demanding the very important project which is related to provision of the healthcare support to the internally displaced people. Those people actually they flee their homes and now settles in Khmelnytskyi Oblast. And Ternopil Oblast, and that's why the Norwegian Red Cross, based on the discussion with our partners, launched this project in those locations. So I want to say that our team of the professionals who are working with the mobile health clinics, going to those locations where the people really need our support. Сьогодні така бригада працює в селищі Чорний Острів Хмельницького району. Тут у місцевому професійному аграрному ліцеї прихистили тимчасово переселених осіб зони бойових дій. На сьогоднішній день у нас є люди і Кривий Ріг, Запоріжжя, Донецька область, місто Краматорськ. Тобто людей дуже багато. За цей період ми прийняли більше 140 осіб. Люди як зупинялися і на тимчасовий прихисток на декілька днів, так і живуть по сьогоднішній день, починаючи ще із 26 лютого. Сьогодні у гуртожитку ліцею проживає 52 особи, із них 18 дітей віком від 7 місяців до 16 років. Для новоприбулих в громаді облаштували комфортні умови проживання, допомагають речами, підтримують. Звісно, потрібні й медичні послуги. Та така кількість людей не під силу місцевій амбулаторії. На поміч запросили мобільну медичну бригаду Червоного Хреста. Сьогодні виникла така потреба, є діти, є люди, потребуючи певної медичної допомоги, потребуючи того, щоб і психологічну допомогу надати цим людям, тому що у цей дуже важкий, вкрай важкий час людям потрібна підтримка. Тому ми звернулися до Червоного Хреста нашої Хмельницької області, до наших лікарів, для того, щоб вони надали підтримку цим людям, які проживають не тільки у гуртожитку ліцею, а й на території територіальної громади селища Чорний Острів. І сьогодні вже другий день працює наша мобільна бригада, бригада мобільна лікарів Хмельницької області Червоного Хреста, яка надає дуже гарну і якісну допомогу нашим людям. Люди задоволені. Сьогодні вже прийшов хтось у друге, хтось у перше. Люди отримують ліки, люди отримують консультацію, вони можуть привести своїх діток, поговорити, подивитись, просто поспілкуватися з психологом, з лікарями. І це для них є таким як бальзамом, для того, щоб люди все-таки заспокоїлися і розуміли, що усе буде добре і все буде Україна. Все закінчиться, кожен повернеться додому, але хочеться, щоб їм тут було комфортно. У Чорному острові мобільна медична бригада Червоного Хреста приймає там, де і проживають переселенці. Все на місці, діагностують, видають безкоштовні медпрепарати. Очолює бригаду медиків Олександр Лазаренко. Він теж переселенець з Маріуполя. Узнав о том, что есть такая программа, подал своё резюме, и вот на сегодняшний день я являюсь координатором. Мы работаем по программе оказания медицинской помощи временно переселенным лицам и жителям местных населенных пунктов. Значит, на сегодняшний день у нас работает эта программа. Мы уже ее начали с прошлой недели. Это уже у нас сегодня пятый выезд. В состав мобильной бригады входит прежде всего терапевт, это руководитель бригады, медицинская сестра, акушер,
и психолог. Вся медицинская помощь, которая оказывается, она оказывается бесплатно и при необходимости, если у пациента выявлена патология и пациент нуждается в медикаментозном лечении, ему выдаются бесплатные медикаменты в полном объеме. Программа предусматривает еженедельный выезд в каждый населенный пункт. Поэтому мы всех приглашаем, всех граждан, которые оказались в трудных условиях и нуждающиеся сегодня в медицинской помощи, пожалуйста, обращайтесь к нашим специалистам. Мы будем приезжать к вам, оказывать необходимую помощь и при возможности решать все ваши вопросы. Мама Тетяна з трьома дітьми – переселенці з Києва. Сьогодні всі вони пройшли огляд у лікарів мобільної медичної бригади Червоного Хреста. Отримали рекомендації і безкоштовні ліки. Ми приїхали з міста Києва, прийшли на огляд до лікаря, у нас ріжуться зуби. Ми отримали нурофен, також в мене біль у спині, дуклофенак. Дуже вдячні за те, що нас оглянули. Дуже вдячні лікарю. Лікарський склад мобільних медичних бригад Червоного Хреста формується з висококваліфікованих медиків з практичним досвідом. Лікарів обирають на конкурсній основі. Когда мы объявили конкурс, к нам пошли врачи, имеющие несколько специализаций. Это вот у нас есть врач, имеющий специализацию невролога. Он также является терапевтом, мы его используем в мобильной бригаде. Второй врач у нас имеет специализацию, это детский хирург, педиатр и взрослый хирург и терапевт. Это вообще находка, я хочу сказать. Вот третий врач у нас имеет специализацию по кардиологии. И таким образом мы расширили спектр услуг за счет того, что у докторов имеет дополнительні спеціалізації. Важливо, що лікарі мобільної медичної бригади Червоного Хреста добре розуміють потреби і стан переселенців, адже і самі мають такий особистий досвід. Антон Шаша переїхав на Хмельниччину з Мелітополя. Він дитячий хірург та лікар з надання екстреної невідкладної медичної допомоги. Переїхав 2 тижні тому в зв'язку з військовими діями у Запорізькій області. За оголошенням звернувся до Червоного Хреста, пройшов співбесіду і почав працювати лікарем у мобільній бригаді Червоного Хреста міста Хмельницького. До нас звертаються пацієнти з різними захворюваннями. Основні – це гіпертонічна хвороба, гострореспіраторні вірусні захворювання, бронхіти тощо. Є пацієнти з хронічними хворобами, які потребують нестероїдних протизапальних засобів, тобто артрити, коксити. Були діти з пораненнями невеличкими. Тобто ми можемо оглядати всіх, кому потрібна допомога, то ми можемо всіх оглядати. Мобільна медична бригада Червоного Хреста на Хмельниччині працює 2-й тиждень, тож вже є бачення певних тенденцій і типових захворювань серед переселенців, а отже є розуміння, яких зусиль і засобів потребує їх подолання. Это в основном хроническая патология, это заболевание сердечно-сосудистой системы, это в основном гипертоническая болезнь, это ишемическая болезнь сердца, это в основном заболевание опорно-двигательного аппарата. И вот встречаются люди с бронхиальной астмой. Мы знаем, что бронхиальная астма, обострение происходит вот именно в случае каких-то нервных потрясений. И вот мы уже встречали неоднократно случаи обострения бронхиальной астмы, особенно у детей, к сожалению. Мы также видим, что к нам обращаются пациенты с сахарным диабетом. Это повышение уровня сахара в крови ввиду вот этих всех стрессовых ситуаций. Мы также им оказываем помощь и рекомендуем обращаться к эндокринологам или к терапевтам, имеющимся в той местности, где мы принимаем. У складі бригади також працює психолог. Його місія важлива і незамінна, адже насамперед переселенці потребують допомоги у поверненні до нормального життя, спілкування, віри і надії на краще. Психолог принимает отдельно, вот так оно и должно быть, то есть не может быть параллельного приема терапевта, скажем так, это отдельное помещение, отдельный кабинет, вот, работают психологи, в данный момент мы даже используем по 2 психолога на выезд, потому что это первые дни, и нам нужно как-то узнать население и определиться по количеству пациентов, вот. Психолог, как я уже сказал, принимает в отдельном кабинете, у него есть свой протокол. Они предварительно прошли все тренинги, и психологическая помощь, она такая своеобразная, поэтому мне как врачу чуть сложнее судить об этом, но я знаю точно, что вот психолог должен приезжать
населенный пункт хотя бы раз в 6 дней, 6-7 дней. Во-вторых, эти пациенты у него будут постоянные, то есть если к терапевту могут приходить разные пациенты, то к психологу будут в основном приходить одни и те же, потому что психолог, когда приезжает первый раз, он назначает уже повторные приемы одним и тем же пациентам. И мы видим результаты, вот буквально на прошлом таком выезде было 5 пациентов, нуждающихся даже в консультации и в помощи психолога. Мы определили этих пациентов и в дальнейшем будем наблюдать за ними для того, чтобы вывести из того состояния, в котором они сегодня оказались. Запросити мобільну медичну бригаду Червоного Хреста у громаду просто, говорить Олександр Лазаренко. Достатньо телефонної домовленості. Мы имеем связь с руководителями ОТГ и связь с лечебными учреждениями. Мы планируем выезды, мы заранее предупреждаем о своем выезде. Естественно, те, кто отвечает на местах за эту работу, они оповещают жителей, оповещают переселенцев. Определяем место приема и в назначенный день и время мы приезжаем мобильной бригадой. Естественно, мобильная бригада должна быть укомплектована, она должна состоять из специалистов высокого уровня. И, конечно же, мы должны относиться с пониманием к тому населению, которое к нам обращается. Это прежде всего ветераны, это прежде всего старики, детки. Поэтому мы, конечно, должны понимать их и максимально помогать. Наразі ми проводимо активну роботу з територіальними громадами, з головами ОТГ. Домовляємося і виїжджаємо до них. Спершу буде делегація офіційна, а потім буде вже робоча група виїжджати. І це буде в комплексі допомога. Гуманітарні набори будуть надаватися в комплексі з первинною допомогою по медицині.